Від першої згадки до сьогодення. На Дніпропетровщині презентували книгу про Петриківський край. Видання присвячене 250-річчю селища. Її автор – журналіст та краєзнавець Микола Чабан. Збирав цю хроніку роками. Інформація з рідкісних джерел та з вуст місцевих. Книга вміщує 600 дат і подій з історії Петриківки. Детальніше про «І в Україні твоє обличчя» – далі наші журналісти. Історія Петриківки сягає сивої давнини, та чимало подій залишились лише у згадках. Історія Петриківки зводилась, ось Петро Калнишевський, ось розпис, все, між ними нічого немає. А що між ними було, оце мене зацікавило. Працював я над нею довгі роки, відкладав, не бачив перспектив для видання. А потім, як це часто буває, коли вже виникла реальна можливість видати, пішов матеріал. І книжка вдвічі збільшилася. Феномен Петриківки у волі. У ній плекали і творчість, яка стала нематеріальною спадщиною ЮНЕСКО. У нас тут закріпачення не було. Так що люди були вільні, і це саме сприяло розвитку мистецтва. Кожна сім'я, кожна родина, вони мали якийсь свій напрямок. Хтось був бондарем, бочки виготовляли, але вишивали, припустимо, всі. І навіть є такі моменти, що навіть і чоловіки. У Петриківці його називають Петрович. Малює він 60 років. Кожен другий в селищі, за словами пана Миколи, має хист до петриківського розпису. Майстер найбільше любить вчити дітей, спостерігати, як ті пальчиками, каже, тикають калину. Також митець один з тих, хто прикрасив місцевий дитсадок. Хотілося б, щоб це весь наш розпис не в підвалах ховали, а висвітлювали для на вулицях. Хотілося б, щоб дітки бачили красиву, так сказати, природу, красиві розписи, а не оті розбиті дома. Нині у громадах кожен десятий переселенець, тому петриківчани паралельно зі збереженням своєї культурної спадщини ще й займаються волонтерством. Плетуть маскувальні сітки, готують страви для захисників, шиють амуніцію та виготовляють окопні свічки. Якраз під час війни ми зрозуміли те, що нам необхідно зараз потужно показати, що Україна – це держава, яка має свою історію, це держава, яка має свої коріння, яка має свою спадщину. Це те, що ми сьогодні відстоюємо, це те, що ми зберігаємо, це те, за що воюють сьогодні наші бійці. Примірники нової книги передадуть у бібліотеки громади. Кожен зможе взяти їх та дізнатись більше про серце України – Петриківку. Ольга Величко, Лада Донець та Євген Гаценко. Open News, телеканал «Відкритий».